я б сказав, що я нормально перейшов на зимовий період. Без простуд, без нічого. У мене підвищився настрій. Ну, були невеликі. От коліно там заболілося. Прокрутив коліно. Ну, поки що я кажу, що ще рано мені робити висновки, хоча я настільки повірю в цей прилад, що мені здається, що все буде добре і свої набуті за 80 з лишнім років. Ну, полячки 82-й пішов. А розмовляє як молода людина. Скажіть, як голос і зовнішність. Я був спортсменом, я був футболістом, тому, можливо, я ще до прибору дотримав свої, як кажуть. Ну, але в такому віці, очевидно, треба задумуватись в першу чергу, як всі ті нехороші болячки, треба позбутися їх, бо ми, кожен в такому віці має масу болячки, так? Невеликі є великі, тому я радий, що я, мені просто порекомендували цей прибор, моя одна знайома. Я прийшов і зразу зрозумів, оскільки я все-таки маю вищу освіту, знаю всі нюанси. Я просто вважаю, що це велика. Своїм друзям я рекомендую. Чомусь ніхто не вірить. От не розумію. Навіть людина, яка займалась в медицині приводами, я їм говорю, і у ВЧ вони займалися там різними енцефалограми. Все рівно вона не вірить. Я кажу, ну прилад, ну що прилад, що таке прилад? Прилад — це не лікарство. Це вірно. Так що я вважаю, що це добра справа. І всіх бажаю здоров'я. Дякую.